Привіт. Привіт. Проведеш екскурсію нам своїм будинком? Звісно, разом з Чорнобаєм, так? Дніпрянка Катерина мешкає у будинку разом з хлопцем та двома кицьками – Чорнобаєм та Мавіком. Батьків дівчина відправила до Норвегії, аби вони були в безпеці. Та мама залишила в домі свої витвори мистецтва – ліпнину та барельєфи. Вона ліпила цього військового і потім… Це була моя ідея – зробити стіну подяки. Тобто ви можете побачити, як різні бригади, підрозділи розписувалися і дякували нам. Дівчина-волонтерка. Усі написи на ліпнинах залишають військові, які приїздять до неї по допомогу. Бійці постійно дивуються красою, створеною на стінах будинку. Зокрема, їх дивує вітальня. Папа дуже любить наших союзників США. Тут і юний Орел є і Пентагон, і улюблений всіми долар. Бомбардировщик, який буде летіти на Москву. Б-52, до речі, я його ніколи не бачила, ну тепер бачу, бачиш кожен день. F-35, F-16, Рональд Рейган, це все теж мама робила власноруч. Так, це, знаєте, є карта мрії, а це стіна мрії для України. Я думаю, що це дуже класний військовий потенціал. Далі йдемо у коридор, а потрапляємо в Єрусалим. Величезна картина створена всього за 2 тижні. Моя мама дуже любить Єрусалим, вона була там один раз. І щоб далеко не летіти, в принципі, вона вирішила його створити тут. Можете, в принципі, на листочку написати свої побажання, всі знаємо які, і покласти от сюди. Все це вона робила своїми руками, можеш побачити, бачиш, тут кожна там цеглиночка. Це воно все таке об'ємне. Будинок має безліч кімнат. Ліпнина є у кожному куточку. Символ НАСА на стелі у кухні. Ліс у Норвегії на 2-му поверсі. Піратський острів в кімнаті. Та все ж акцент Катерина робить на гостьовій. Це гостьова кімната, яка була не завершена багато років. І мама вирішила зробити одразу все. І підлогу, і стіни, і стелю. Ну, ви побачите ще. Тут є, в принципі, все, що хочете. Подорожуй і будь у Франції, так. І будь у Великобританії, Італії, Нью-Йорку. І в Америці. І в Америці, так. Без Америки ніяк. До речі, цю картину мама робила тоді, коли були такі, знаєш, дуже страшні події у нас в країні, ну, під час повномасштабного вторгнення. І ситуація з Маріуполем, коли ми всі молилися. І от ця картина дуже, до речі, така, знаєш, ну, важлива. На початку повномасштабного вторгнення мама дівчини активно робила патріотичні картини в будинку. Що все ще попереду, вона обов'язково приїде і тут буде вау. Сама ж Катерина – волонтерка ще з 2014 року. Зараз допомагає військовим з ремонтом техніки та закриває збір для 53-ї бригади. Один, два, це третя буде автівка. Вона приїхала з зони бойових дій, прямо з Авдіївки. І так, вона приїхала з Авдіївки. І ми допомагаємо, і будемо допомагати хлопцям. Хочу сказати, щоб ви всі долучалися до всіх зборів, які ви бачите. Дівчина каже, усі авто ремонтує за свої кошти. І технічний ремонт, і фарбування робить разом зі своїм хлопцем власноруч.